У млинах горить торф, гасять уже другий день. Про причини виникнення пожежі та суму збитків дивіться далі у сюжеті. Вчора на Полтавщині, поблизу села Млини Лохвицького району, на відкритій території виникла пожежа поверхневих покладів торфу декількома осередками на загальній площі 0,6 гектара. Про це повідомили в управлінні з питань цивільного захисту Полтавської обласної державної адміністрації. О 21.00 вдалося приборкати полум'я на площі 0,2 гектара. Гасили пожежу 11 пожежників та 3 одиниці техніки. Роботи з ліквідації пожеж продовжать сьогодні. Причину виникнення пожеж та суму збитків з'ясовують фахівці.